У Тернопільській спеціалізованій школі номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов відбулося засідання круглого столу на тему «Освіта для лідерства, інтелігентності та розвитку таланту», розповідає Оксана Павлишин. Захід відбувся за участю представників шкільного парламенту, переможців олімпіад з англійської мови, активних старшокласників та старшокласників, які прагнуть удосконалити навики з англійської мови. Своїми думками з ними ділилися гості з-за кордону. А це професор Грінвічського університету із Великобританії Франція Кінчінгтон, професор Сепо Холта із Фінляндії, професор Дантолія Руткаускіне із Каунаського технологічного університету із Литви та директор Інституту вищої освіти Національної академії педагогічних наук України Світлана Калашникова, вчителі школи. Круглий стіл проходив у рамках проєкту «Темпус» Національної академії педагогічних наук України. Учасники зустрічі спілкувалися англійською та обговорили важливість вивчення іноземних мов, формування та шляхи розвитку лідерських якостей молоді в умовах сьогодення. Цей проєкт проводиться, міжнародний проєкт за підтримки Євросоюзу, і він проводиться спільно з кількома країнами. Це Великобританія, Фінляндія, Естонія, Литва та Україна. Чим цікавий цей проект? Він дає добрі можливості для керівників загальноосвітніх навчальних закладів, для вчителів і викладачів. В якому плані? Йде добра матеріальна підтримка, готуються мультимедійні кабінети. На цей раз мультимедійним кабінетом обладнаний кабінет у Тернопільському національному педагогічному університеті. Далі ми будемо проводити роботу стосовно того, що, можливо, цей кабінет був обладнаний і у нашій школі. Привести учасників цієї програми, зокрема професора Грінвічського університету та професора Каунаського технологічного університету, до нашу школу запропонували саме наші старшокласники. Вони прагнуть спілкування саме з носіями мови. І професор Франція з Грінвічського університету є чудовим співрозмовником, вона дуже відкрита до спілкування, в неї чудове мовлення, і діти, бачу, раді контактувати з ними. Організатори та учасники зустрічі сподіваються, що учні школи зможуть застосовувати здобуті знання на практиці, ефективно спілкуватися та презентувати себе як лідера не лише у стінах загальноосвітнього навчального закладу, а й у майбутньому житті.